вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль та слухачам українського радіо Тернопіль. В ефірі Суспільного проект «Виборчий округ. Співбесіда». Сьогодні останній випуск нашого проекту, а отже, ми завершуємо знайомити наших глядачів із кандидатами, які балотуються по виборчому округу номер 167. Власне, інформацію про округ 167 дивимося далі. До одномандатного виборчого округу номер 167 із центром у Чорткові входять три райони – Борщівський, Заліщицький та Чортківський. Орієнтовна кількість виборців – 144 тисячі осіб. На виборах в 2014 році переможцем округу став Олег Барна від блоку Петра Порошенка. Цьогоріч за перемогу змагається 14 кандидатів, в тому числі і діючий представник. Сьогодні до нашої студії ми запросили Романа Шепітку, Романа Похолока, Романа Ружицького, Петра Сандоляка та Олега Сиротюка. Прошу показати гостей нашої студії. Як бачите, до нас прийшли не всі кандидати, а лише Руслан Ружицький, кажу вам доброго дня, та Петро Сандоляк, вітаю вас. Розпочнімо знайомство і перше прошу дати візитівку пана Руслана. Ружицький Руслан Олександрович народився 31 травня 1985 року в місті Тернополі, громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища, фізична особа-підприємець, безпартійний, проживає в місті Львові. Судимість відсутня, самовисування. Тож, пане Руслане, у вас є хвилинка ефірного часу за правилами нашого проекту, щоб розповісти те важливе, чого немає у візитівці, і, власне, додати, чому вирішили йти до Верховної Ради. Дякую. Я ще додам, що у мене юридична освіта, я практикуючий адвокат. Після закінчення навчання я працював помічником прокурора, потім адвокатом, зараз ще й підприємець. І я бачив закон і як прокурор, і як адвокат, і як підприємець. І я знаю, що з ним не так і що потрібно змінювати. І я можу сказати, що у Верховної Ради не початий край роботи. Але що ми бачимо? Нас депутати сваряться, б'ються, виступають із простими промовами для того, щоб показати себе. Тим часом важливі закони не приймаються. І мені це не подобається. Я хочу спокійно, тихо працювати, готувати закони, щоб мене навіть не бачили і не чули. Але я хочу, щоб люди бачили не мої виступи у Верховній Раді, а бачили зміни в державі, які відбуваються завдяки якісним законам. Я вам дуже дякую. І ми рухаємося далі, будемо знайомити наших глядачів із Петром Сандуляком. Сандуляк Петро Ярославович народився 21 лютого 1960 року в селі Черкавщина Чортківського району Тернопільської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Фізична особа-підприємець. Член політичної партії «Рух нових сил» Михайла Саакашвілі. Проживає в місті Чортків Тернопільської області. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Рух нових сил» Михайла Саакашвілі. Пане Петре, і ваша ефірна хвилинка. Чи є що додати? Ну, народився я в Радянському Союзі, так що вкусив смак радянського життя. Жив в селі, в сім'ї колосників. З 10 років мама брала мене сапати буряк, так що я вкусив смаку з радянської дійсності. Це намішало мені багато читати. Потім поїхав в Сполучені Штати Америки, там мені дуже сподобалось. Там я відкрив бізнес дуже швидко, за півтора року вже мав свій бізнес. Прийшло багато, багатьом людям поміг, нашим землякам. Тепер я вже 11 років тут, на Україні, і займаюся будівництвом. Будував тут в Тернополі кілька будинків, в Чорткові, в других місцях. Приватний підприємець. Чому до Верховної Ради? Чому до Верховної Ради йду? Це питання мені задають дуже багато людей. І фактично, я хочу сказати, це дуже непросте рішення було для мене на це рішитися. Тому що я, для мене то однозначно є, люди багато мене питали, чому я дійду. Для мене не є однозначно це ліфтом підвищення соціального статусу. Я живу нормально, маю відносно спокійне життя, я скажу, більше живу в зоні комфорту зараз.
І мені майже 60 років, і по великому рахунку, може, мені і того не треба було. Але я думаю, що виборцям 167 округу нарешті треба нормального депутата. Дякую. Ми рухаємося далі, і я акцентую на тому, що ми сьогодні запрошували також кандидатів у народні депутати по 167-му виборчому округу Романа Шепітку, Романа Похолока та Олега Сиротюка. Вони до нас сьогодні не прийшли, аргументуючи тим, що працюють на округах. Ну, власне, додамо, що наші кандидати їхали здалеку, і вони якраз сьогодні також презентують себе, свої програми для також своїх виборців потенційних. І ми мусимо все-таки познайомити наших глядачів із цими кандидатами, які будуть у виборчому бюлетені 21 липня. Отож, візитівки кандидатів, які не з'явилися до нашої студії. Пахолок Роман Іванович народився 23 червня 1957 року в селі Трудове Теребовлянського району Тернопільської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Директор Чортківського гуманітарно-педагогічного коледжу імені Олександра Барвінського. Безпартійний. Проживає в місті Чортків Тернопільської області. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Сиротюк Олег Мирославович народився 18 лютого 1978 року в місті Тернополі. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Голова Тернопільської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Член політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Проживає в місті Тернополі. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Шепітка Роман Борисович народився 18 січня 1985 року в місті Дунаївці Хмельницької області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Фізична особа-підприємець. Член політичної партії «Європейська солідарність». Проживає в місті Заліщики Заліщицького району Тернопільської області. Судимість відсутня. Самовисування. Отож, акцентую, що саме ці кандидати, візитівки яких ви бачили щойно, до нас не прийшли, на наше запрошення не відгукнулися. Ми рухаємося далі, і наступний блок запитань до кандидатів – це бліц-запитання, відкриті, які стосуються базових макроекономічних питань та позицій кандидата щодо певних важливих сфер. Розпочнімо з пана Руслана. Отож, за формою державного устрою Україна є… Унітарна держава. Так. Народний депутат не зобов'язаний повідомляти про джерело інформації, яку він використовує. Так чи ні? Не зобов'язаний. Кому? Ну, взагалі, тобто в ЗМІ, виборцям, іншим колегам. Не зобов'язаний. Правильно, не зобов'язаний. Чи потрібно запроваджувати ринок землі в Україні, на ваш погляд? Вважаю, що потрібно запроваджувати, але розробляти комплекс законопроєктів для цього. Яка мінімальна заробітна плата в Україні? 4173 гривні. Так, це правильна відповідь. І далі запитання до пана Петра. За формою державного правління Україна є? Президентсько-парламентська республіка. Так. Чи може бути помічником, консультантом народного депутата громадянин Німеччини? Консультантом може. Громадянин Німеччини. Не може, лише українець. Чи підтримуєте ви легалізацію зброї? Ну, це питання дуже непросте. Одним словом, відповісти трудно, я думаю. Ну, все-таки до чого, можливо, схиляєтеся? Я думаю, що схиляюся, що потрібно. Яка мінімальна пенсія в Україні? В пределах 1500. 1564 гривні. Ну, міняється кожен місяць, мені нема потреби так, вивчати. Я не є... Ну, це важливо, щоб ви розуміли, тому що левова частка запитань від мешканців вашого округу, до слова, про те, чому така низька пенсія і коли депутати її будуть піднімати. Тому що нема наповнення бюджету. Так, ну, тому важливо знати, я думаю, для кандидата у народні депутати, а тим більше для депутата. Наступний блок нашої програми – аналіз виборчих програм кандидатів. Ми запитали експертів, які проаналізували виборчі програми усіх кандидатів і, власне, запитання до кандидатів. Далі будемо слухати від директора Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігоря Процика. Thank you.
Питання до Петра Сандуляка. В своїй передвиборній програмі ви пропонуєте запровадити можливість надання податкових канікул для іноземних інвесторів в деяких галузях економіки. Конкретизуйте, будь ласка, на який період ви пропонуєте запровадити податкові канікули, а також для яких іноземних інвесторів і в яких галузях економіки ви пропонуєте це впроваджувати. Дивіться, якби я був балаболом, я би сказав вам конкретний срок. Я не можу сказати конкретний срок, це питання треба вивчати. Я знаю, коли я жив у Сполучених Штатах, в місті Ралі, Норт Кароліна, там мав бізнес, і там були, перевелися переговори, я був знайомий з багатьма людьми, що працюють на владу, і велися переговори, фірма Mercedes мала будувати завод, мали емельку будувати завод. Їм давали 5 років податкові канікули. Тому що штат Норт Кароліна хотів бути, був дуже зацікавлений, щоб прийшов такий великий роботодавець, як Мерседес. Я однозначно впевнений, що це треба питання вивчити. Але на який срок, то треба вивчити. Тобто у вас чогось готового законопроекту, якогось рішень? Ну, почекайте, тобто є ж ініціатива і сфери, в яких би ви хотіли працювати? Ну, але ви не розумієте, що є різні фірми. Є фірма, може зайти, щоб де шити туфлі. То це одне питання, а як фірма, яка хоче зайти, знову ж таки, той самий Mercedes, то це зовсім друга фірма, це зовсім інакші підходи до цієї справи з економічної, з точки зору і фінансової, і так далі. Дякуємо, вас почули. Наступне запитання від Ігоря Процика для Руслана Ружицького. Питання до Романа Ружицького. В своїй передвиборній програмі ви пропонуєте зменшення складу Верховної Ради України до 300 народних депутатів. Скажіть, будь ласка, чому саме зменшення до 300 народних депутатів і чим ви це обґрунтовуєте? Ну, власне, чому 300? Так, я взагалі міг би пропонувати, щоб зменшити їх до 150 народних депутатів, але я розумію, що... Тоді дуже влада буде зосереджена в малої кількості людей, здається. Так, але просто депутатам важко буде проголосувати за те, щоб їх зменшили, їхню кількість зменшили до 300, і тому вважаю, що 300 – це буде оптимально. А чому менше? Тому що я вважаю, що в Верховній Раді повинні працювати знавці законодавства, юристи, бізнесмени і 300 людей достатньо для того, щоб виважено готувати закони, за них голосувати і щоб легше було домовитись. А насправді... Пару артистів співаків, сорі, що я почув. По-любому повинно бути, ні? Ну, так, це якщо виборці захочуть, вони туди проведуть так, таких людей, але я абсолютно переконаний, що 300 – це буде достатньо для України, тим більше їх легше буде зібрати на засідання Ради. Адже ми бачимо, що Парубій весь час свариться на депутатів, що вони не ходять, і намагаються їх зібрати, вони не ходять. Чи знаєте ви, через який механізм можна зменшити кількість депутатів? Який закон змінити? Чи де прописана кількість депутатів? Кількість депутатів прописана у Конституції України. Відповідно, для того, щоб змінити Конституцію, потрібно 2/3 від складу Верховної Ради. Але це можливо. Тобто ви готові ставити такий законопроект на голосування, так, будучи депутатом. Я вам дуже дякую. Ми послухаємо запитання, які пан Ігор підготував для кандидатів, які до нас не прийшли і які, на жаль, будуть без відповіді. Можливо, вони почують наш ефір і дадуть відповіді в коментарях. Питання до Романа Пахомка. В своїй передвиборній програмі ви пропонуєте спрощення умов ведення бізнесу, особливо малого та середнього. Яке саме спрощення умов для ведення середнього і малого бізнесу ви пропонуєте? Які механізми реалізації такого спрощення? І які ваші конкретні законодавчі ініціативи в цій сфері? Питання до Олега Сиротюка. В своїй передвиборній програмі ви пропонуєте запровадити прогресивну шкалу оподаткування за принципом «малий бізнес – малі податки, великий бізнес – великі податки». Скажіть, будь ласка, який саме рівень оподаткування ви пропонуєте відповідно для малого та середнього бізнесу, а також для яких саме видів відповідно податків ви передбачаєте дане зменшення чи збільшення, і чи є економічне обґрунтування безпосередньо такого рівня оподаткування? Дякую за відповідь. Питання до Романа Шепітки. Скажіть, будь ласка, в своїй програмі ви пропонуєте відновлення безкоштовного харчування, регулярне розширення обстеження та оздоровлення дітей, які проживають на територіях з радіацією.
Скажіть, будь ласка, приблизний рівень витрат на відповідно безкоштовне харчування, регулярне розширення, розширене обстеження та оздоровлення дітей на рівні району чи країни загалом з державного та місцевих бюджетів в розрізі календарного року. Чи знаєте ви, які це витрати? З яких статей формування державного чи місцевого бюджетів ви пропонуєте перенаправляти кошти на ці витрати? Скажіть, будь ласка, як вам працювалось помічником-консультантом в одного з найскандальніших народних депутатів 8-го скликання від блоку Петра Порошенка Олега Барни? Дякую за відповідь. Власне, на ці питання кандидати не зможуть відповісти, тому що вони до нас не прийшли, але дякую пану Ігорю, який їх озвучив і, власне, дещо прояснив про біографію кандидатів у народні депутати по виборчому округу номер 167. Я нагадую, що нас можна не лише дивитися, але й слухати на хвилях Українського радіо Тернопіль. Номер телефону студії прошу вивести на екран, я його також озвучу. 098-49-27-499. Якщо у вас є запитання до наших кандидатів, будь ласка, телефонуйте, а я зараз ще додам по одному запитанню по виборчій програмі від себе. Пане Руслане, ви у своїй передвиборчій програмі пропонуєте встановити заборону на безоплатну приватизацію службового житла державним службовцям та працівникам правоохоронних органів. Скажіть, чи відомі вам якісь цифри, статистика, хто приватизує житло і, власне, чому ви стоїте на такій позиції? Можу свого досвіду роботи прокуратури сказати, що абсолютно більшість таких квартир приватизовували керівництво. Це від прокурора області, заступники і керівники районів. Так? Це ми говоримо про нашу область? Про Львівську. Тобто, якщо про статистику говорити. Так? Угу. І я вважаю, що це несправедливо по відношенню до... По-перше, таких квартир мало є, так? І не можна їм всім, хто потребує такі покращення житлових умов, забезпечити таку квартиру. І це несправедливо по відношенню до рядових працівників. Це перший пункт. І другий, я вважаю, що це є економічно необґрунтовано надавати квартиру за роботу працівника. Тому що кошти, які можна було б зекономити за цю квартиру, можна було б витратити на ту саму зарплату, чи її підняти, чи взяти там 4 працівника додатково і 3 роки їм платити зарплату, замість того, щоб видавати квартиру якомусь одному працівникові. Дякую. А тоді наступне запитання. Чи потрібно тоді відшкодовувати і робити безоплатний проїзд для народного депутата та поселяти його безкоштовно в Києві? Чи будете ви такими послугами користуватися? Я вважаю, що... Напевно, що потрібно все-таки, тому що в Києві не дешеве житло, так? Зарплата насправді не досить висока у народних депутатів, і я вважаю, що це буде добре для того, щоб вони могли дійсно приїжджати спокійно в Київ і голосувати на засіданнях, і мати ще гроші, щоб прохарчуватися. Тому що, наскільки я знаю, зарплата 30 тисяч, 20 тисяч гривень народного депутата, і в Києві за такою зарплатою насправді важко прожити, якщо людина з іншого і області. Я вам дякую за відповідь. І, пане Петре, до вас запитання згідно вашої виборчої програми. Я вас цитую. Ви пишете, що я буду працювати над тим, щоб винні в розвалі української банківської системи понесли відповідальність і щоб українська банківська система запрацювала. Власне, запрацювала. Чому вона, на вашу думку, зараз не працює? Чи відомо вам, скільки банків за останні 5 років вже ліквідували, і, в принципі, що потрібно змінити, що не так? Дивіться, люба економіка не може працювати в цивілізованому світі без здорової банківської системи. Коли ми з моїм партнером, колегом купили тут фірму в Тернополі, у неї були дуже великі борги. І були борги по 4% місячних. Я спати не міг. Ви знаєте, що таке 4% місячних? Це 48% річних. Це неможливо вести ніякий бізнес при такій нездорові фінансові банковій системі. Ви не знаєте, скільки полопало банків? Надра, Надра, Хрещатик, Родовід, продовжувати і так далі, тому подібні банків. І причому, дивіться, я живу в Америці. Тобто, ну це добре, що їх вже ліквідували, ці банки? Це дуже добре, ці люди потрачали вклади. Ви не знаєте, що люди потрачали вклади? Ні, почекайте, ну але, тобто їх потрібно повернути, ці гроші десь повернути. Обов'язково хтось має подати відповідальність. Те, що відбулося очищення банківської системи, це добре чи не добре, на вашу думку? Це не очищення, це просто грязні схеми, люди, топ-еліта українська, безвідповідальна. Я впевнений, що той перше крісло у совєті директорів якогось банку, скажімо, Хрещатик, дуже добрих був у відношеннях з Порошенком чи з Гройсманом. І вони просто його збанкрутували, і гроші поділили, і вивели з офшори.
Це однозначно. Я жив в Америці 2008 році, якраз я приїхав на Україну. Там дуже була криза, там дуже полопала купа банків. Але ні одна людина не втратила свій клад. А я знаю персонально купу людей, що втрачали свої клади. Так, 20 тисяч, якщо ти мов, до 200 тисяч гривень не вертали. А зараз решту? Що можна зробити? Повернути людям вклади? Треба поставити нормально генпрокуратура, поставити, поміняти повністю. О, може, пан Ружицький, якщо має опит працювати в генпрокуратурі, може він піде там на якусь посаду для початку. І шукати. Я не прокурор, я то не вмію шукати. Я буду робити щось інше. І треба, хтось має понести за то відповідальність. І ці гроші десь взяти, десь щоб сидять, відшкодувати обов'язково. Людям. Люди мають по-любому вилучити. Вкради. Мій колега, ну, правда, на юридичну фірму. Вони юридично взагалі нікому не вертали. Якщо це фізична, якщо це фізична особа-підприємець, то вертали до 200, гарантійний вклад був 200 тисяч. Якщо там ви, наприклад, мали 300 тисяч, то 100 тисяч ви пропало вам, а 200 вам вернули. А якщо ви юридична фірма, вам не вертали нічого. Мій колега, наприклад, 700 тисяч гривень пропав в Хрещатику банку. Де взяти зараз ці гроші, щоб їм повернути? Знайти... Це вже друге питання, це наповнювати економіку. Ви знаєте, що у нас дірка 146 мільярдів. Дірка в бюджеті, на яку кожен рік будуть позику. Але ці люди втратили. Моя мама сапала бурак 40 років в колгоспі. Тобто з держбюджету потрібно повернути втрачені вклади. Ну так, але перед тим треба працювати, щоб наповнювався бюджет, щоб економіка запрацювала. Тут багато різних факторів, то одним словом не відповіш. Дякую, ми вас почули. Ми рухаємося далі. Наступний блок запитань від мешканців округу номер 167, власне, жителі Чортківського, Борщівського та Заліщицького районів поставили запитання кандидатам у народні депутати. Давайте їх почуємо. Пенсію додати, газ знизити. А яка у вас пенсія? 1050, то є 500. Що то є? Що то є? Як прожити? Самі бабі у хаті. А газ оплатити, то є страшне. А вони там повбираються у кроватки і б'ються самі. Я маю мінімальну пенсію, най подумаю трохи. Най подумаю, це не можна вижити. Саме перше зняти недоторканність, саме основне питання. А там вже, ми там бачили, що вони вже будуть для людей робити. Та в районі дороги страшні у нас. Сюди, де не зайде, сюди мафія. Страшна мафія, корупція. Борються з корупцією, хтось і бореться з корупцією. Одного руку беру, другу били по своїй руці. Кращення медицини, дороги і пенсія. І скоро не приїжджає, як визвеш. Нічого нема вже у нас. Все дуже добре йде. Пенсія, щоб була гарна. І всюди, щоб була гарна дорога, така як за границею, щоб нам не стидно було йти і шпортатися. Йдеш і шпортаєшся, як дитина паде, і дорослі всі. Та це вже таке нікудишнє. Отож, скажіть, хто готовий відповідати на цей блок бліців? Запису. Хто готовий? Тому що потім буде наступний блок бліців. Ну, давайте, пане Петре. Там пенсії, дороги та корупція. Ну, пенсії. Щоб були пенсії, треба, щоб запрацювала економіка. Щоб запрацювала економіка, мають депутати нового скликання створити комплекс законів, які для того вони будуть, комплекс законів будуть регулювати, щоби інститути влади працювали на державу, на покращення економіки. Я не є популістом, я не буду брехати цим бабкам, що я став трастану і я скажу, щоб дали 3 тисячі пенсій. Ні, звідки їх взяти? Як так дірка в бюджеті 146 мільярдів? Ну, все-таки є ідея про накопичувальну систему пенсійного страхування, а не солідарну. Може, воно все одно мусить взятися. Розумієте? Воно не мусить взятися, ну, щоб нам більше боргів брати. Треба все зробити для того, щоб ті інститути влади запрацювали для того, щоб економіка почала працювати. Знову ж таки, я, наприклад, займаюся бізнесом і будівництвом. Ви знаєте, скільки тих регулятивних всяких норм? Ви знаєте, що я беру ліцензію мурувати стіну, а на арештовці на метр вище вже треба брати другу ліцензію. Та квартира, що я продаю $350 в Тернополі за квадратний метр, то я би продавав за 200, однозначно, якби тих всякі дебільні регулятивні норми повідміняти. Як це впливає на пенсії? Дуже просто, буде наповнення бюджету. Тобто ви за те, щоб залишалася солідарна система пенсійного страхування, лише наповнювали її
Мають зайти професіонали в Верховну Раду, а не співаки, артисти і каратисти і так далі, і тому подібне. І мають заробити закони, які будуть працювати для того, щоб збільшувалася наша економіка. Міша Саакашвілі в Грузії за кілька років бюджет піднявся 11 разів. Скажіть, що з корупцією, тому що було запитання і про дороги. Ну, дороги загально по Україні. Ужасне, це русське слово, так. Ужасному стані. Жахливі. В жахливому стані. І... Що ви можете запропонувати? Звідки знайти кошти? Ну, по-перше, трошки, якщо чесно, то трошки дороги чуть-чуть стали покращуватися за рахунок того, що прийняли закон про самоврядування. Частина коштів від акцизів лишається на місці, від акцизів на бензин, солярку, алкоголь, тютюн лишаються на місці. І, значить, місцеві бюджети мають зараз набагато більше коштів, як мали, скажімо, 5 років тому. Це тобто, правда. Тобто вони мають також долучатися до того, щоб ремонтувати дороги? Там є різні програми. Там є, що відповідає міністерство, Укртоавтодор за частину доріг, за міжміські дороги. На території міста частину доріг є на базі районної ради. Буде також співфінансування, є дороги комунального значення, місцевого значення, державного значення, міжнародного значення. Та ви ліпше знаєте, якщо питаєте. Ну, ви ж балотуєтеся до Верховної Ради, а не я. Зрозуміло, я вам дякую за відповіді на запитання. Ми рухаємося далі. Наступний блок бліців для пана Руслана. У нас не працює ні одне підприємство. Спиртзавод був, фабрика канцтоварів, тютюновий завод, сирзавод, цукровий завод. Так, так, це вже в містечку ніби цукровому. Так, а на даний час не працює ні одне підприємство. Кінотеатр стоїть закритий, тут практично молодь немає куди вийти. Ну, нема, дозвілля нема. Для молоді немає ніякого дозвілля, то вони тікають в великі міста. Коли молодь тікає з міста, то відповідно місто занепадає. Бо я навіть не знаю, чим керуватися, тому що дуже багато є обіцянок, а справ реальних дуже є мало. Тому практично я і не знаю, що я поки що не можу вибрати і зупинитися на кому. Розумієте, а от дивіться, люди навчилися, отримали освіту, поїхали за кордон. Будувати чужий край. Чому не будувати свій? Де та робота, яку, от, де? Чому вони з високою, з вищою освітою поїхали кудись, а не вдома? Оце треба цінити, наших. Ми як роз'їдемося всі, чиє це буде? Того, хто захопить, правда? А треба зберегти. Це Україна, це не просто собі слово. Це великий край, чудовий край. Отож, власне, два ключові запитання, які можна витягнути з цих розмов мешканців округу про те, що не працюють підприємства у місті Борщі. Ми почули сирзавод, цукровий завод та навіть спиртзавод. І також, власне, з Чорткова кажуть мешканці, що відтік кадрів молодь їде. Що ви можете запропонувати, аби ці проблеми вирішити? Перше, я хочу погодитись з паном Сандалюком, який сказав, що все залежить від економіки, запрацює економіка, будуть гроші і все буде добре. І можна буде вирішити питання і пенсії, і доріг, і так далі. Щодо того, що не працюють заводи, так? От якщо вони на даний момент не працюють, значить це невигідно. Тому от пан Сандалюк підтвердить, якщо бізнес не пропустить можливості заробити гроші. Якщо є можливість заробити гроші, завод буде працювати, буде виробляти продукцію, значить щось не так, так? Нема кому продавати чи щось за дорого. Ну, чекайте, якщо спиртзавод в нас ж державний, так, можливо, якщо його продати в приватні руки, можливо, буде вигідно. Знову ж таки, якщо розпродати ці заводи, можливо, інвестор більш кращий господарник, ніж держава. Ну, тобто, як з якого боку подивитися на це? Тут, насправді, треба до кожного цього суб'єкту так підходити індивідуально. І спиртзавод державної власниці, значить фонд держмайна повинен дивитися, що з ним робити. Так? Ну, що може зробити народний депутат? Так, якщо на вашому окрузі ви стаєте депутатом, ви бачите, у вас не працює 7 важливих великих заводів, там є майно, є станки, що робити? Тобто вплинути, запитати когось, вияснити, аудит провести. Тобто які ваші дії? Якщо я буду депутатом, то я вивчу перше, кому належить цей, хто керівник, так, яке міністерство відповідає за цей завод, так, і відповідно дивитися, яка там ситуація. Чи можна його продати, чи можливо поміняти керівництво. Я знаю, дуже велика проблема з тим, що керівництво на державні підприємства позаходило, воно працює на себе, витягує гроші, держава нічого з того не має. Треба дивитися, насправді, яка ситуація, чому воно там не працює, чи можливо його спеціально хочуть банкрутують, так, щоб потім за безцінь продати і так далі. Тут насправді... Я хотів додати якраз, дуже багато є випадків. От, наприклад, зараз ситуація з Антоновим.
Порошенко, є інформація, що він його спеціально доводив до банкротства, щоб в тому за копійки скупити. Дуже багато таких варіантів є. Давайте трошки конкретизуємо. Облавтодори, ми знаємо, що Райавтодори, верніше, Облавтодори трошки в кращій ситуації. Райавтодори, що би ви з ними зробили? Вони мають бути приватизовані. Я вам скажу простий приклад. Я жив в Штатах, і я бачив ситуацію. Наприклад, простий приклад в Америці. Є державна пошта. Америка – це є чітко виражений капіталізм. Таких країн, які все на всю п'ять світі. Це є Німеччина, Японія, Сінгапур, Південна Корея. Це ярко виражений капіталізм. Що таке ярко виражений капіталізм? Це є 95% засобів так, виробництва. Так, заводі, так. Засобів виробництва в власності, приватній власності. В Америці є державна пошта. І є з десяток приватних. Всі приватні процвітають. А державна рік, два, три банкрутує. Кинули 10 мільярдів, прозалатали дири. Ну, і в нас знову. Така сама ситуація. У нас така сама ситуація. Я впевнений, що би зійшлися нормальні люди, інвестори в той Антонов, то я би там днював і ночував, і ми би вивели його на рівень світовий. А поки буде держава там, вони, їм не цікаво директорам. Їм цікаво мати добру зарплату і жити тобто питання життям. Про те, щоб дати інвестору важливі там великі заводи, в принципі, може бути актуальним. Ну, може не стратегічні, може не якісь там оборонні заводи. Ясно, що там має бути державна якась регуляція, державний якийсь контроль. Але такий як спиртзавод, у нас є Марлівський спиртзавод, він більше стоїть, як працює. А люди працюють, тисячі там людей працює, і кожний хоче мати зарплату, правда? Я вам дуже дякую, чи є що додати, тому що це було саме ваше запитання. Сорі, що мішався. Так, я можу ще сказати з приводу відтоку кадрів, так? От питання дотичне до пенсійної реформи чи пенсійної політики, так? Зараз піднімають пенсію до 2000 гривень, так? Тобто мінімальна 1500 і там підняли зараз, остання виплата була, що збільшила до 2000 гривень. І виходить, що людина, яка мала, наприклад, 15 років стажу чи 10 років стажу, так, вона отримує 2000 гривень, а людина, яка раніше отримала 2000 гривень, тому що в неї було 40 років стажу, так, теж отримує 2000 гривень. Так. І виходить, що молода людина, яка ще пенсії не отримує, так працює. Вона розуміє, для чого їй працювати в Україні, тим більше, якщо вона знає, що якщо в неї буде стаж 10 років, так, то вона все одно буде отримувати зарплату таку, якби б отримувала, коли вона мала 40 років. Тому вона їде собі за кордон, тому що нема толку з нашої пенсійної системи. Така сама ситуація системи. І з заробітною платою. Якщо у вас мінімальна заробітна плата, але вона підвищується, то, власне, в того, в кого було 5 тисяч гривень, нічого не міняється, а хто був на мінімальній заробітній платі, тому підвищується. Так. З 2 тисяч зараз мають 4,173. І це несправедливо, тому що якщо ви піднімаєте на 500 гривень тому, хто має 10 років стажу, то ви тоді знайдіть якісь 300 гривень чи 400 гривень, щоб підняти тому, хто мав 2000, але в нього 40 років стажу. І так буде нормально. Де треба провести зміни, щоб це врегулювати? Це пенсійний фонд вирішує такі питання з Кабінетом міністрів, тому треба просто виробити якусь політику таку пенсійну, а не просто так підняли. Потрібно підняти до 2000, взяли, підняли до 2000. А інші люди вважають себе ображеними. Треба внести зміни до єдиної тарифної сітки і кваліфікаційних розрядів. Ми рухаємося далі. І зараз я дам кілька конвертів кандидатам у народні депутати. Там є надпис. Ні, немає грошей, на жаль. Хабар. То ви мали без грішми приходити, так? Тут є запитання. Топ-тема – виклик округу. І, власне, ви прочитаєте, ми подивимося на новичкий сюжет, і чи зможете ви її вирішити, чи вважаєте ви її проблемою. У вас дорога М-19, відсутність цифрового телебачення. З кого розпочнімо? Давайте я розпочну. Добре, тоді давайте ми подивимося сюжет про телебачення. Після відключення з 1 вересня 2018 року аналогового мовлення частина мешканців України досі не отримує сигналу цифрового телебачення. Специфічний рельєф Тернопільської області, горбиста місцевість не дозволяє рівномірно по всій території області приймати сигнал цифрового телемовлення. За приблизними оцінками, цифровим сигналом охоплено лише 60% території Тернопільщини і 70% населення. Про проблему розповідає заслужений журналіст України родом із Заліщицького району. Упродовж багатьох років, понад 15 років, я конкретно і предметно займався тим питанням і звертався до всіх керівників, щоб все-таки спробувати повернути, чи вірніше надати можливість приймати сигнали тернопільського телебачення різних телекомпаній і так інше. Але мені здається, що тільки от останніми роками з'явилася така реальна можливість це зробити. Новітні технології дозволяють поширити сигнали
Я маю на увазі не тільки сателітарні тарілки і таке інше, але і ефірні цифрове телебачення. Вже останнім часом де з'являлася така можливість, що була вже прорахована частота для розміщення на вежі передавача у Борщеві. Навіть там вже міська влада виділила, наскільки мені відомо, шматок землі, як кажуть, під ту вежу. Вежа була, тільки її треба було наростити, оновити, освіжити. Її можна було б запускати. Але ось якраз то був момент, коли перехід, чи верніше припинення аналогового мовлення і перехід на цифрове мовлення. І тоді знову ж таки ця проблема відчинилася на Бог знає який план. Питання однозначно треба вирішувати. І я ще раз кажу, технічно це реально, було б тільки бажання, як кажуть, політична воля це зробити. А потреба є і постійно я стикався з тими запитами людей, скаргами людей, проханнями людей, допомогти, щоб могли отримувати і не тільки телебачення, але й радіо, оскільки проводове радіомовлення зникає, а є також цілком реальна перспектива запровадити ефірне радіомовлення, скажімо, у проєкті мовлення громад. Малопотужне радіо, якби тільки хотіла місцева влада, місцеві громади, то це також можливо зробити, щоб замість проводового, яке фактично зникло, можна було отримувати сигнали місцевого радіомовлення в ефірному форматі тут, у цих районах, про які я щойно говорю, південна частина нашої області. Пане Руслане, от є така проблема в південній частині області, те, що відсутній сигнал цифрового телебачення в той час, коли з 1 вересня перейшла країна з аналогового на цифрове телебачення, більшість мешканців вашого округу наш ефір не бачать. Вони його чують на хвилях українського радіо «Тернопіль». Можливо, є приймачі, де, в принципі, можна ловити сигнал. І я знаю, що в Борщеві та Чорткові нас показують, але на більшій частині округу, в принципі, сигнал не лише нашого телебачення, а й усіх місцевих телеканалів Тернополя відсутній. Чи вважаєте ви, що важливо, аби жителі бачили місцеві новини? І що будете робити, щоб, в принципі, якщо будете робити, щоб був сигнал? Я вважаю, що це дійсно серйозна проблема. І я, як мала людина, можу сказати, що от коли ситуація, що немає там інтернету чи вай-фаю, то я вже себе некомфортно почуваю, тому що не можу зайти чи новини почитати, чи інстаграм, чи в Фейсбук. І була, наприклад, ситуація, що я не міг сторіс загрузити в одному селі Борщівського району, і це також було некомфортно. І я розумію мешканців, які там проживають і не можуть дивитися телевізор, адже в селі насправді нема що робити. Там або спілкуватися з людьми, так, або після спілкування можна було переглянути телевізор, якісь передачі. Тим більше, що зараз суспільне мовлення реформується, там цікаві передачі стали. І я вважаю, що це потрібно. Тим більше, що держава поряд через мовлення, через телебачення доносить свою там державну політику. Вона говорить якісь, напевно, правильні речі, виховує і молодь, і старших людей, і що відбувається, що там є, наприклад, війна, і є там, ну, всякі такі ситуації. Тому це питання потрібно вирішити. Я не буду говорити, як вирішити, тому що я не знаю, я не спеціаліст в цих питаннях, чому там нема, але я вважаю, що це треба знайти потрібно. Гроші на вишку, бо бачите, вже земля є, треба знайти гроші на вишку і на те, щоб прорахувати частоти. Ну, частково їх вже прорахували, але треба просто знайти гроші, щоб вирішити цю проблему, наскільки, в принципі, сказав пан Зубик. Народженість повинна покращуватися в тих районах. Коли не було світла, то... Ви жартівник. Я жартівник, але я хотів сказати, якщо можна, можна? Так. Дивіться, недавно була така ситуація, на півдні Австралії була проблема з електроенергією. І в відкритому вільному світі воно працює так. На Твіттері, не на Фейсбуку, на Твіттері написав заступник Ілона Маска: ми би побудували вам електростанцію за 100 днів на 100 мегаватт. І один австралійський бізнесмен відписав: хлопці, ви серйозно? Якщо я знайду дозвіл держави і кошти на це, ви це зробите? І вони зробили. Треба зробити тендер якийсь відкритий. Може, хтось буде зацікавлений світу, якби у нас було відкрите суспільство, нам воно не є відкрите. Так, але я не знаю, чи комусь з світу цікаво, щоб мешканці вашого округу дивилися наш канал.
кому це може бути цікаво, крім нас, я вас? Я думаю, що... Ну, хіба добродії, які мають з якогось такі, фонду? Я знаю людей, що мільярди доларів... Дякую. Платили. Ми вас почули. Я думаю, що у вас тема також актуальна, куди треба знайти гроші. Дорога М-19, будь ласка, дайте нам відео. А це де? У 2018 році Комітет Верховної Ради України з питань бюджету підтримав ініціативу виділення коштів на ремонт 5 ділянок траси М-19, котра перетинає область з півночі на південь. Втім, грошей на ремонт цих ділянок не передбачили у бюджеті на 2019 рік. Ось ця частина дороги з'єднує населені пункти Колиндяни, Ланівці, Борщів, Товсте, Заліщики. За її утримання та обслуговування відповідає товариство «Технобудцентр». Запитання до кандидатів. Коли та за чий кошт відремонтують? Монтують ці ділянки дороги на державній трасі М-19. Власне, дорога державного значення, вона на балансі служби автомобільних доріг у Тернопільській області. Як знайти гроші на її ремонт? І чи бачили ви якийсь стан? Дивіться, я брехати вам не буду. Я не знаю, які там частина бюджету Тернопільського йде на ці дороги. Але я знаю комплексне вирішення цієї проблеми. Це є проблема досить серйозна, і це треба вирішувати її комплексно. Полатати цей кусок дороги, може, тому є ж така велика проблема. Дивіться, ці всі автодори, котрі в нас є на Україні, вони мають техніку 60-х років. Практично зробити кусок дороги в Чорткові чи в Борщові, все одно вони мають приватну фірму. А я знаю, що після цього ті люди, що працюють на автодор, чи, наприклад, на меліорації, за мене голосувати не буду. Я вважаю, що вони мають бути розпущені і мається робити місцева громада, має взятися керівництво в руки, районні ради мають бути розпущені, нічого не роблять. Районні адміністрації мають бути розпущені, нічого не роблять. Має бути громада, і має виборного мера, має виборного заступника, бухгалтера, і вони мають керувати коштами на цьому районі. На що таких доріг загальних, звичайно, це має бути, мати відношення до того область. І, тобто я хочу сказати, що ці організації, автодори, наприклад, чи меліорації, там є керівник підприємства, який має зарплату, заступники, добре, ми їх ліквідували. Нам треба знайти гроші, щоб заплатити приватній фірмі, нехай зробить нам дорогу. Де знайти? Ці гроші мають бути закладені в бюджеті. Ви як будете депутатом, ви будете лобіювати, щоб ініціювати частину цієї дороги, там, де Колиндяни? Я буду ініціювати так цілому цивілізованому світу, що це мають бути приватні фірми, і громада має вирішувати, робити тендер і вирішувати, яка фірма, і вона, громада буде мати, наприклад, кількість грошей на ремонт дороги, і громада буде визначати, котра важніша, чи в Колиндянах, чи якщо це дорога державного значення, то чому якщо громада? Якщо дорога можливо... державного зараз... значення, значить області мають вирішувати. Так, ну, власне, в області і вирішують, які дороги ремонтувати, але треба знайти ще гроші, аби всі дороги відремонтувати. Я вам дякую за відповідь. Є на запитання ще з мережі до пана Петра Сандуляка. В своїй програмі ви пропонуєте на законодавчому рівні в деталях прописати механізм люстрації оновлення кадрів у всіх гілках влади. Тобто ви вважаєте, що в діючому законі України про очищення влади погано прописані механізми люстрації, напевно, так? Що пропонуєте натомість? В першу чергу має бути знята недоторканність депутатів і керівників топ-еліти, керівників вищих ешелонів влади. Тому що я вважаю, що це абсолютно несправедливо. Я вважаю, що всі мають бути рівні перед законом. І колгоспник, і шахтар. Ну, образу колгоспників вже немає, але той чоловік, що працює на комбайні, який вкраде мішок шульків, сідає на 2 роки до тюрми, а депутат вкраде 10 мільйонів, поділиться і... Зняття недоторканності – це вже обіцяють нам 20 чимось років, і ніхто того не робить. Я, наприклад, поставив це самим першим пунктом мого бачення, і це дуже важливо. Ну, люстрація – це не лише недоторканність. Так, що зробити так... з керівниками на місцях? Люструвати кого? Януковича, за Порошенка, кого? Дивіться, я би люстрував не всіх під одну грібінку, що, наприклад, всі були в регіонах, всіх люструвати. Ні. Я б люстрував просто поганих людей. Є прокуратура. Вони по-любому мають дані, хто з чим дихає. І люструвати... Ви не згідні? Звідки вони мають дані, як хто там чим займається? Вони мають дані... Книжку, наприклад, «Донецька мафія». І там є конкретно написано від Бориса Колєснікова і до Азарова, Кличка Гаголо, всіх кримінальних кругах і Рабіновича, всі я знають. Я сподіваюся, що ми зможемо на книжку орієнтуватися, щоб когось звільнити з посади. Але є люди, є конкретні фамілії написані.
Ну, я вам дякую за відповідь. Є питання також до Руслана Ружицького. Ваша програма є однією з найкоротших в порівнянні з всіма іншими кандидатами у виборчих округах Тернопільської області. Чому так? Що ще можете запропонувати? Так, насправді коротка, ми сьогодні дивилися, там 4 пункти, якщо я не помиляюся. Так, насправді я прихильник таких маленьких кроків, так, і в мене є там такі, можна по пунктах, що внесли зміни закон і там по безальтернативній відповідальності за водіння в нетверезому стані і за службове житло, так. І я вважаю, що якщо кожен народний депутат по 2 таких законопроекти проведе через парламент, так, і буде таких 900 поправок закону, то вже набагато буде краще. І тому я насправді є таких багато моментів, щоб змінювати, наприклад, вирішити питання по проблемах з юрисдикцією, невідомо в який суд звертатися, люди звертаються в один суд, потім приходить справа до Верховного, вертається, що це мав бути інший суд, такі є проблеми. І насправді їх можна писати дуже багато, і тому я просто не хотів їх розписувати. Уявімо, що ви потрапляєте до Верховної Ради, і ви самовисуванець, правильно? Так. Тобто ви потрапляєте, ну, за вами партії жодної немає. Так. З ким би ви бачили найбільшу співпрацю, враховуючи, ну, там хоча б тих 5, які найбільш рейтингові на сьогодні? Так, ну, відразу можу сказати, що я не бачу своєї співпраці з партією «Опозиційний блок за життя», чи як він там називається, так? Але я вважаю, от є насправді в політиків чи в партії такі, така ситуація, що коли якась партія, з якою вони не дружать, пропонує якийсь законопроект, і, можливо, цей законопроект хороший, так? Але за нього принципово не голосують, тому що це пропонує партія, так? Я вважаю, що це неправильно. Якщо навіть буде партія, опозиційний блок хороший законопроект пропонувати, то я вважаю своїм обов'язком за нього голосувати і не піаритись на тому, що це не я її вніс, чи там не моя партія. Дякую, я вас почула. Власне, якщо у вас така ситуація виникне, що ви приходите, а партія ні. Хто найближчий? Чесно кажучи, я буду дуже апсет, розстроєний. Тому що протирати там штани я не маю ніякого бажання, я маю роботу, я зайнятий. І моє бачення було, що я зайду в якусь нормальну коаліцію і буду робити, тому що я знаю, як воно працює, я знаю людей особисто, депутатів, і знаю, що якщо він не в коаліції, то він там практично бездіє. Він, чи він ходить на засідання, чи не ходить, він нічого не може зробити. Він реєструє 10 законопроєктів, і ніхто його навіть не розглядає. То ви бачите себе в коаліції? Я себе бачу в коаліції. Якщо це буде, от я згідний з паном Русланом, Я знаю, що навіть чорти мають часом дуже правильні кроки. Наприклад, я ненавижу Ляшка, але я був захоплений його виступом ПАРЕ недавно, пару днів тому. Не пару неділь тому. Він виступав в парламентській асамблеї Ради. Дякую, ми вас зрозуміли. Чи є у вас запитання один до одного? Нема. Тоді я вам поставлю ще запитання по округу. Це буде останнє запитання нашої програми на знання округу і, власне, процесу децентралізації у вашому окрузі. Яка з перелічених, до вас перше запитання, якої з перелічених громад немає у вашому окрузі? Громад ОТГ мається на увазі. Озерянська, Колиндянська. Озерянської нема. Немає Озерянської. Ну, то вона в Борщинському районі була. Я не зрозумів питання. У вашому окрузі є 3 райони. У 3 районах сформовані ОТГ. Так. Тобто не покривають вони всю область, але вони є сформовані. Якої з цих громад немає у вашому окрузі? Товстинська, Скалаподільська, Колиндянська чи Озерянська? Я не знаю. Всі є у вашому окрузі. І Озерянська, і Колиндянська, і Скалаподільська, і Товстинська. Вони, власне, співзвучні із назвою міст, які є центрами ОТГ. І до вас запитання, яка громада ОТГ із вашого округу найменш дотаційна, тобто без державної підтримки, в принципі, дає собі раду? Я вам можу підказати або Мельниця-Подільська, або Озерянська, або Борщівська, або Заводська. Найменш дотаційна? Заводська. Правильно, Заводська, вона має в цьому році 0% дотацій із державного. Питання ви теж відповіли, мені дали тяжче питання. Чому? Навпаки, легше, тому що Озеряни... Я знав, що Заводська мала там, виграла багато тих, мала Озеряни є в Борщівському районі. Субвенцій мала багато, я знаю, що... Так, ну я вас питаю за ваше питання. Озеряни є в Борщівському районі, Колиндяни є в Чортківському, Скалаподільська в Борщівському, Товсте в Заліщицькому, тобто всі є. Я просто не був певний, що всі вже створили, бо тому не всі. Я не біжаюся. Я вам дякую за те, що ви до нас прийшли, за те, що були гостями нашої студії. Додам, що ми сьогодні також запрошували Романа Шепітку, Романа Пахолка та Олега Сиротюка, які до нас не
прийшли. Це був останній ефір з нашого проекту «Виборчий округ. Співбесіда». Власне, ми прощаємося з вами до 21 липня. 21 липня у день виборів. Ми зустрінемося тут о 18:00. Власне, будемо говорити про перебіг виборчого процесу і далі про перші результати, які, власне, будуть у ніч виборів. Мудрого вам вибору. Всього доброго. Зустрінемося 21 липня. На все добре. Військове запрошую.